Вам было сколько лет тогда? 16. Война началась, все, в общем. Наших войск в городе не было, абсолютно. Были организовали ополченцы с Крюковского вагонного завода. И передавали по местному радио, что этому десант, все проще. Фактически подошли настоящие передовые части, немецкие части. И они в Кельберде перешли в Днепр и заняли Кременчук. Скільки вам було років? Ну, 15. Було кругом колюча проволока, вишки були по усіх, на кожному углу вишки пулемйотні. І ще й кругом ходили поліцаї. А нам у Рублівку прийшла вістка, що є тут рубльовський пленний. Ми беремо буряків і несемо сюди. Принесли буряк, я кидав 10 метрів, не можна було підходити ближче. 39-му року і 89-му.